Доброго дня. Чергова поїздка лідерки партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко на Кіровоградщину почалась із візиту до лікарень. Політикиня зустрілася з адміністрацією закладів, пацієнтами та персоналом. Вона вислухала потреби та дізналась про проблеми медичних установ, а також обговорила можливості надання допомоги для забезпечення безперебійної діяльності під час військового вторгнення Росії. Подивилась вашу неймовірно прекрасну клініку, і я в захопленні, тому що в Європі такого не завжди побачиш, як створена от вашими руками і клініка, і команда. Но я почула, що лікуються тут наші поранені військові безкоштовно взагалі. Це те, що надається допомога армії в такому вигляді країні. І я не знаю, це вище будь-яких слів подяки. Сама краща клініка поєднана з самими кращими фахівцями, да. Що ще потрібно. Да. Юлія Тимошенко висловила щиру подяку медичним працівникам за їхню самопожертву, професіоналізм та мужність. Особливо відзначила тих, хто рятує життя та здоров'я поранених бійців. Ми спілкуємося в основному з медиками. І в Торецьку, і в Краматорську, і в Дружківці. Та я не буду перераховувати, і в Покровську, Харківська область. Я просто хочу сказати, що такої армії мужніх людей, як медики, ну, я думаю, в жодній країні такої немає. І я, от перше, що хочу сказати вам, велике дякую. Велике дякую за те, що ви не поїхали від війни нікуди. За те, що ви тут, і за те, що ви виконуєте свою святу справу. Нагадаємо, фракція «Батьківщина» підготувала проєкт постанови про створення ТСК, яка має з'ясувати ситуацію з умовами лікування військових і фінансування цих видатків державою. Проєкт отримав схвалення профільного комітету. Документ про створення відповідної ТСК з'явився після того, як команда партії пересвідчилась, що ситуація з забезпеченням прифронтових лікарень медобладнанням за рік не покращилась. Головним завданням слідчої комісії є дослідження умов лікування поранених, окремо увага приділятиметься протезуванню військовослужбовців. Головою новоствореної тимчасової слідчої комісії обрано Юлію Тимошенко. Я зараз тут ще і представляю спеціальну комісію Верховної Ради по достойному, гідному фінансуванню лікування наших поранених. Ця комісія тільки створена 21 числа цього місяця, і вона має на меті зробити фінансування від НСЗУ для всіх лікарень, там, де лікуються наші поранені, ну, на самому високому достойному рівні. Це бюджет на цей рік ще коригується, і бюджет на наступний рік приймається. Вже 5 жовтня ця комісія буде збиратися для того, щоб зробити висновки і дати відповідні цифри видатків в бюджеті, які так само таку лікарню, як ваша, будуть фінансувати значно суттєвіше.